А карантин лише крадіям на руку. Із-за міського будинку 47-літнього бердичівлянина, що у селі Великій Нізгірці, викрадено електроінструмент болгарку. В результаті проведених заходів поліцейські встановили причетність до крадіжки 27-річного жителя цього ж села та 25-літнього уродженця Вінничини. Вони у скоєному зізналися. Під час слідчих дій повідомили і про крадіжку з іншого бійця та розповіли про всі обставини. Подальшому правоохоронці встановили. Ли, що названий підозрюваними дачний будинок належить 35-річному бердичівлянину під час спілкування, яким з яким з'ясувалось, що чоловік іще в березні виявив проникнення до приміщення сторонніх та викрадення годинника, електрочайника і інших речей, проте до поліції не звертався. За чинним законодавством причетним до правопорушення може загрожувати від трьох до семи літ ув'язнення, повідомляють у Бердичівському відділі поліції.